Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі, мережевому підрозділу медіа-центру «Україна». Зараз ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Наш брифінг сьогодні присвячений темі серцево-судинних захворювань, а також динаміки їх поширення у Харківській області. З нами у студії сьогодні директор департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації пан Максим Хаустов і пані Любов Махота, директорка державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Шановні спікери, пане Максиме, вам слово. Доброго дня. Всесвітній день серця проводиться за ініціативою Всесвітньої федерації серця за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я з 2000 року. В цей день по всьому світі відбуваються різні заходи, спрямовані на профілактику та контроль серцево-судинних захворювань, що допомагають людям усвідомити самі основні прості правила, як у повсякденному житті запобігти і підтримувати якраз здоров'я серцево-судинної системи. Серцево-судинні захворювання – це група захворювань серця та кровоносних судин, в яку входять наступні захворювання. Це гіпертонія, ішемічна хвороба серця, порушення мозкового кровообігу, захворювання периферичних судин, серцева недостатність, ревматичні захворювання серця, вроджені вади серця та кардіоміопатія. На думку Всесвітньої федерації серця, 80% випадків передчасної смерті від інфарктів та інсультів можна запобігти шляхом ведення здорового способу життя. І потрібно дотримуватися деяких правил у житті. Це, звісно, спорт повинен бути у житті. Це потрібно звертати увагу на артеріальний тиск, підвищений, якщо він є. Недостатність у харчуванні овочів та фруктів, підвищена вага, малораховий спосіб життя і підвищення рівня загального холестерину в крові та його фракції. Тому якщо так же само можна туди віднести і надмірне споживання алкоголя, тютюнопаління. Якщо людина буде все це контролювати і дотримуватися умовно здорового способу життя, то багато випадків передчасної смерті або поширеності цих захворювань можна вже запобігати. Потрібно ще сказати, що у структурі смертності населення хвороби серцево-судинної системи займають перше місце із всіх смертностей. За останні 4 роки ми спостерігаємо деякі зниження на захворюваності на серцево-судинні системи, на серцево-судову систему. Але ми розуміємо, що в Україні йдуть бойові дії, і багато факторів, і стресових факторів можуть збільшити ці захворюваності. І ми очікуємо, що на кінці року може бути і в подальшому, в 2024 році, смертність досягти більше 80% від цих захворювань. Що потрібно для населення розуміти і куди звертатися? Ну, по-перше, в області при гострому інфаркті міокарда заключені договори з Національною службою здоров'я України. Це 4 заклади, де можна отримати цю допомогу. На гострий мозковий інсульт надають допомогу у 16 закладах в області. Якщо людина почувається, може бути або запаморочення, або біль у грудях, або онеміння обличчя, або там інших кінцівок, млява розмова може бути, то або людина, або хтось, хто є поруч, повинні негайно визвати бригаду екстреної допомоги, і подальшому вже бригада вирішить, що це інсульт чи інфаркт.
Також для профілактики раджу все звертатися до сімейних лікарів, якщо ви входите в групу ризику або за віком, або по стану здоров'я, тобто або ожиріння, або підвищений тиск, і проходити планове лікування в терапевтичних відділеннях, кардіологічних відділеннях, та, опять-таки, спостерігатися у сімейного лікаря. Це основні правила і розуміння, що повинен розуміти пересічний громадянин, як уникнути цих захворювань. Дякую. Дякуємо за доповідь. Пані Любова, хотілося б питання до вас щодо статистичних даних більше по Харківській області. Максим Миколаївич, ну, якщо по статистиці сказати, да, то зараз хвилинку. За даними галузевої звітності і поширеності на хворобу системи кровообігу на 100 тисяч населення, за останні 4 роки, як вже казав, все зменшується майже у півтори рази. З 53 600, це за 19 рік, до 36 782, це за 22 рік. Разом з тим, за перше півріччя 2023 року відслідковується зростання цього показника поширеності на хвороби системи кровообігу до 27 173,26 на 100 тисяч населення проти 22 616,71 за аналогічний період минулого року. Показник первинної захворюваності на гострий інфаркт міокарда по області поступово зменшується. При цьому суттєве зменшення показника на 68% відбувалося у 2022 році у порівнянні з 2021 роком. Темп зниження за попередні роки в середньому на рівні 8-9%. При цьому за перше півріччя 2023 року показник захворюваності становить 31,5 на 100 тисяч населення, що дещо збільшує показник за перше півріччя 2022 року – це 27,33. Реєстрація всіх форм гострого порушення мозкового кровообігу, інсультів, поширеність яких також збігається з показником первинної захворюваності, виявила несуттєве зростання показника протягом 20-21 років – це 22,69 та 224,89 відповідно. У порівнянні з 19-м та 22-м роком, з 218 тисяч та 159,68 відповідно. Тобто, ну, це такі цифри статистики, але я ще раз хочу наголосити на тому, що хоч ми спостерігали у цей воєнний рік 22-й зниження, то далі ми відчуваємо дещо збільшення цих захворюваностей за того, що люди повертаються, і все рівно постійний стрес, він діє на психологічне, психічне здоров'я людини, і те ж саме викликає ріст цих захворюваностей. Дякую. Є в нас питання від журналістів. У мене трошки просто не по цій темі. Я не знаю, можливо, Любов Степанівна ще хотіла щось по цій темі сказати у мене. Так. У мене з приводу ковіду до вас питання і до Любові Степанівни, і до Максима Миколайовича. Ми бачили на сайті Лабцентру з приводу того, що оновлені рекомендації щодо вакцинації, щодо щеплень. Скажіть, будь ласка, які саме оновлення там, кому тепер рекомендують робити бустерну дозу, кому робити щеплення, кому воно вже вважається неефективним, на думку ВОЗ. І взагалі, яка ситуація зараз з вакцинацією, наскільки активно вакцинуються люди, яка ситуація з ковідом в Харківській області? Ну, по-перше, потрібно сказати, що вакцинальна кампанія, вона, звісно, знижується. Із-за того, що
Багато людей вважають, що ковід зник. Ну, насамперед, ми бачимо суттєве зростання у світі, нові штами, які формуються, і підвищення захворюваності у світі. В Україні, в нашій і в області, в Харківській, є все ж випадки захворюваності, воно не носить такої масової пандемії, як було це у ковідні, скажімо так, роки. Але ж ми повинні розуміти, що наближається все ж, скажімо так, сезон епідзахворюваності для ГРВІ, і там може бути якраз і захворюваність на ковід. Тому кому потрібно вакцинуватися? Ну, по-перше, це групи ризику, це люди з різноманітними соматичними захворюваннями, це ті, хто вже перехворів дуже важко на ковід у минулі рази. Ну і, по-перше, всі люди, які виїжджають за кордон, там повинні дивитися уважно умови в'їзду в ту країну, чи повинна бути бустерна доза, чи ні. Ну, все ж, я б радив всім, хто вакцинувався до цього, якщо вже пройшло певний час від останньої дози, вакцинуватися і бути впевненим, що він має захист від цієї хвороби. Дякую. Можна доповнити щось? Так, я хотіла сказати, що із переліку особливо небезпечних інфекцій, куди був внесений ковід, на сьогодні він, це захворювання виключено, і воно на сьогодні розглядається в групі грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Що стосується більш детальної інформації щодо щеплень, можна це подивитися на сайті нашої установи. Ну, можна сказати, що вакцини у нас є, це Камернаті від Pfizer, Janssen у нас є. Що потрібно зробити? Звернутися до сімейного лікаря, проконсультуватися, де можна зробити це найближчий пункт. Сімейні лікарі повинні все це вам розповісти. Ці рекомендації щодо вакцинації дітей, ну, ми розуміємо, що є групи ризику, наприклад, ось там щодо дітей. Чи можете якось от прокоментувати ці рекомендації, що вони вважають, що зараз не дуже ефективно буде робити щеплення? Ну, все те ж саме, як і при вакцинації проти грипу. Чи повинні ми робити, чи не повинні, коли ми вже знаємо, що приблизно який штам буде, і на відміну від ковіду, вакцинація від грипу – це суто на розсуд людини, її потрібно купити в аптеці і зробити, то від ковіду поки що, я не буду там давати прогнози, ця вакцина безкоштовна. І, опять-таки, все потрібно консультуватися з сімейним лікарем стосовно дітей. Якщо він, опять-таки, входить у групу ризику по здоров'ю, то потрібно робити це. Все консультуватися з сімейним лікарем. Дякуємо. Ми повертаємося до нашої теми саме серцево-судинних захворювань. Пані Любов Махота, будь ласка, дякую. Вам слово. Дякую. Напередодні Всесвітнього дня серця, насамперед, я хочу зупинитись трішки саме поговорити про серце. Серце людини за 70 років життя скорочується більше 2,5 мільярдів разів. При фізичному навантаженні обсяг крові, що перекачується, значно зростає. Повний кругообіг крові дорослої людини відбувається за 20-28 секунд. Тобто за добу кров обертається по тілу більше, ніж 2000 разів. Про що це говорить? Це говорить про те, що наше серце дуже-дуже працьовите. А дублера у нього немає. Тому серце потрібно берегти. Інакше не уникнути хвороб, про які говорив Максим Миколайович, це група серцево-судинних захворювань, ішемічні хвороби серця, хвороби судин головного мозку, хвороби периферичних артерій, ревмокардит, вроджена вада серця, тромбоз глибоких вен, емболія легень. І також повторюсь, що Всесвітній день серця, його заклали, якби ми його святкуємо
щороку 29 вересня з метою привернення уваги населення до цієї проблеми. І з тим, щоб населення розуміло, що цих дуже складних хвороб, як уже сказав Максим Миколайович, ми маємо всіх смерті в світі, третина всіх смертей приходить саме на групу серцево-судинних захворювань. І що з цим можна боротися? І це залежить від свідомості і поведінкових чинників людей. Які ж основні фактори розвитку ризики розвитку серцево-судинних захворювань? Це підвищений кров'яний тиск насамперед. Кожен третій українець у віці 18-65 років має артеріальну гіпертензію. Це підвищений рівень загального холестерину в крові, надмірна вага, гіподинамія, тютюнопаління і стреси. Вже доведено, що відмова від куріння, зменшення вживання солі, регулярне вживання фруктів, овочів, регулярна фізична активність і зменшення вживання алкоголю знижують ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Кожен з нас має поставити собі запитання, а що я роблю для того, щоб моє серце було здоровим? Сьогодні серцево-судинні хвороби забирають життя не тільки людей літнього віку. Також помирають люди в молодому віці. Але це все проходить через те, що ми не можемо, ми нехтуємо елементарними правилами, які нам абсолютно під силу. Всесвітня організація охорони здоров'я проводила дослідження і визначила співвідношення основних чинників забезпечення здоров'я людини. Так от, 20% – генетичні чинники, ще 20% – це стан навколишнього середовища, 10% – це медичне забезпечення і, звертаю вашу увагу, 50% – це умови і спосіб життя людей. Таким чином, умови і спосіб життя людей мають в 5 разів більший вплив на здоров'я, на стан здоров'я людини, чим медичне забезпечення. Тобто хвороб серця і судин можна уникнути завдяки змінам у своїй поведінці. Тож, що я можу зробити? Щоб подбати про своє здоров'я, необхідно дотримуватись наступних порад. Перше – кинути курити. Якщо ви все ще цим займаєтесь, це буде найкращим рішенням для здоров'я вашого серця. Куріння є однією з головних причин виникнення серцево-судинних захворювань. Через рік без куріння ризик серцевого нападу знижується вдвічі. Менше алкоголю. Не забуваємо, що алкоголь є висококалорійним продуктом. І його надмірне вживання не лише може додати ваги, але й збільшує ризик серцево-судинних захворювань. Куріння і алкоголь не сумісні зі здоров'ям серця. Нікотин спазмує судини. Етанол в алкоголі підсилює згортання крові і збільшує ризик утворення тромбів. Якщо не виходить зовсім відмовитись від цього, потрібно хоча б зменшити їх вживання до мінімуму. Наступна порада – бути фізично активним. Рух – це життя. Він сприяє насиченню клітин і тканин киснем, підсилює кровообіг, зміцнює сам серцевий м'яз. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує хоча б 30 хвилин на день приділити фізичній активності. Декілька простих порад – це зранку 15 хвилин зарядка, надати перевагу сходам, а не ліфту, в громадському транспорті краще стояти, аніж сидіти. Також біг, ходьба, прогулянки на велосипеді, плавання, туристичні походи. За все це серце безумовно скаже нам дякую. Слідкувати за вагою. Надмірна вага підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Слід харчуватися здоровою, збалансованою їжею. Ми знаємо таке поняття, як правильне харчування.
В цьому випадку і серце буде здоровим, і фігура буде в порядку. Необхідно виключити з раціону шкідливі продукти, віддавши перевагу стравам, які приготовлені на пару, на грилі, мультиварці, в духовці. Щодня потрібно вживати в їжу овочі і фрукти, а от жирів і цукру якомога менше. Більше клітковини – це цільнозерновий хліб, каші з цільного зерна. Щонайменше зерно оброблене, то краще. Також джерелом клітковини в організмі є фрукти та овочі. Віддавати перевагу нежирному м'ясу, обов'язково риба, принаймні двічі на тиждень, і одна порція повинна бути жирної риби, оскільки це джерело омега-3 жирних кислот, які захищають від проблем з серцем. Вживати менше солі. Щоб кров'яний тиск був у нормі, на столі не повинно бути сільнички. Від цього треба відмовлятися. Остерігатись готових страв з високим вмістом солі. Рекомендована денна норма солі – це 5 грам, це приблизно як одна чайна ложка, і це, зауважу, з урахуванням наявної кількості солі уже в готових продуктах. Не мається на увазі, що взяли чайну ложку солі в день, і це нормально. Намагатись уникати стресів, які негативно впливають на роботу серця. Адреналін, який виробляється при стресі, провокує підвищення тиску, а це зношує серце. Безумовно, ми всі розуміємо, тепер не можна повністю відсторонитися від стресу, але можна змінити своє ставлення до ситуацій і обставин. Треба частіше бувати на природі, це дуже заспокоює. Недарма кажуть, у здоровому тілі здоровий дух. Після тренування людина зменшує рівень стресогенних гормонів на норадреналін і гормони щастя. Це серотонін і ендорфін. На собі відчуваю, коли виходиш з тренажерної зали, ти настільки себе відчуваєш щасливим, не говорячи вже про користь, яке це дає нам для підтримки серця і профілактики серцево-судинних захворювань. І ще одна порада. Навіть якщо не турбує серце, важливо, казав уже Максим Миколайович, проходити регулярні профілактичні обстеження у сімейного лікаря 1-2 рази на рік. І наостанок хочу проанонсувати офлайн-акцію для населення, яка буде присвячена до Всесвітнього дня серця, буде проводитись Центром контролю профілактики хвороб за участі Центру фізичного здоров'я, організації Червоного товариства Червоного Хреста, за сприяння Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації 29 вересня на Привокзальній площі і 30 вересня в Центральному парку культури та відпочинку на майданчику біля кінотеатру «Парк». Будуть приймати участь виїзні бригади, буде здійснюватись інформування населення, вимірюватись артеріальний тиск, вимірюватись рівень цукру в крові, буде проводитись анкетування, пропаганда здорового способу життя, безкоштовні консультування населення з цих питань. Тобто я запрошую всіх охочих приєднатися до цих заходів. Дякую за увагу. Дуже дякую. Нагадаю, що з нами в студії сьогодні були пан Максим Хаустов, директор департаменту. А перепрошую, у нас є ще одне питання. У мене ще два питання, вибачте. Один до Любови Степанівни. З приводу все-таки ковіду, можливо, ви фіксуєте за вашими спостереженнями, які зараз штами, як він себе поводить, які симптоми, що циркулює саме в Харківській області. І ще одне питання з іншої теми до Максима Миколайовича. Можливо, зможете нам прокоментувати. До нас звертаються люди з приводу того, що в системі Хелсі з'являються записи,
щодо прийомів, щодо відвідувань лікарів, коли людина там не була. Тобто з'являються ось такі записи, люди з цього приводу скаржаться, кажуть, що ми не ходили до цього лікаря, а запис з'явився. Можливо, фіксували якісь такі випадки, можливо, проводилися перевірки. І якщо ось такі дані вносяться, що загрожує, можливо, да, лікарям, які помилково або навмисно щось туди ввели. Дякую. Ну, по-перше, Хелсі – це одна із багатьох медичних інформаційних систем. Тобто не всі лікарі, зразу попереджаю, користуються цією системою. Що потрібно сказати, якщо, наприклад, людина раптом там дізналася, наскільки я знаю, що при Хелсі обов'язково буде смс-повідомлення, що ви записані на прийом, да, то обов'язково зв'яжіться зі своїм сімейним лікарем і повідомте про те, що цей випадок був, і якщо лікар не може пояснити, то тоді прошу звертатися зі скарги до департаменту, ми будемо вже далі проводити більш ретельне вивчення цієї проблеми. Ні, не було таких поки що випадків. Звертань. І з приводу ковіду, да, будь ласка. Так, що стосується ковіду, дослідження методом полімеразно-ланцюгової реакції продовжується аналогічно і проводяться дослідження швидкими тестами. До цього часу, коли було більше реєструвалося випадків, ми направляли на геномне дослідження до центру контролю, до центру громадського здоров'я МОЗ України до Києва для визначення циркулюючого штаму. Вибірково відправляли. З сьогоднішнього дня отримано вказівка. Направляти будемо на дослідження всі позитивні результати, підтверджені методом полімеразно-ланцюгової реакції. Стосовно циркуляції на сьогодні в області вірусу, це омікрон. Штам омікрон, іншого штаму поки що ми не реєстрували в нашій області. Що стосується кількості випадків, ну от за останній тиждень по Харківській області зареєстровано 76 чи 73 випадки COVID-19. Це за тиждень? За тиждень, так. Дякуємо. Нагадаємо, що з нами в студії були директор департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації пан Максим Хаустов, а також директорка державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України пані Любов Махота. Піклуйтеся про своє здоров'я, бережіть своє серце, тому що в ньому Україна. Дякую. Дякуємо.